Розпочнімо, напевно, як я вже сказав, бахмутський напрям. Тут, зрозуміло, є два пріоритетні завдання у рашистів, які озвучував голова військово-цивільної адміністрації Сергій Гайдай. До 10 червня вони мають вийти на дорогу Бахмут-Лисичанськ, відрізати її і захопити Сєвєродонецьк. Як ви гадаєте, пане Сергію, чи просунулися окупанти у виконанні цього шаленого завдання, чи ні? З огляду на ситуацію, яка склалася на сьогоднішній ранок, можна сказати, що окупантам не вдалося просунутися у виконанні цього завдання. Вони понесли дуже серйозні втрати, намагаючись прорватися в райони Врубівки і Білогорівки, яка знаходиться на цій трасі. Тому для них це виглядає трошки проблематично. Так, траса залишається під обстрілом, натомість трасу контролюють українські війська, тому забезпечення Сєвєродонецька продовжується, і це стало, в принципі, результатом тих достатньо активних дій, які вели наші підрозділи у Сєвєродонецьку. Таким чином, можна сказати, що на сьогоднішній день противник зав'яз, якщо використати такий військовий термін, у Луганській області, намагаючись відчайдушно прорватися, натомість успіху на цих напрямках, як каже, на зведення нашого генерального штабу, не мав. Тому продовжуються обстріли, противник намагається відновити ситуацію, і сьогоднішній день покаже, на що він буде здатний. Щодо самого Сєвєродонецька, там тривають вуличні бої, і буквально свіжа аналітика від Американського інституту вивчення війни, які стверджують про те, що окупантів витиснено на східні околиці міста, хоча водночас очільник Луганської ВЦА Сергій Гайдай каже, що приблизно 50 на 50 зберігається контроль над Сєвєродонецьком. Як ви спостерігаєте за цією ситуацією, що ви можете сказати зі свого боку, зі свого аналізу? За моїм аналізом, нам вдалося втягнути противника в вуличні бої. Ситуація була надзвичайно складною, виходячи з того, що ми знали, яка концентрація російських військ там була зосереджена. Натомість треба розуміти, що саме вуличні бої є тими боями, в яких Україна має перевагу. Чому? Тому що, ну, об'єктивно розуміючи, що кількість артилерії, кількість танків і бронемашин в Росії більше, в вуличних боях вони її використовувати не можуть. Натомість вони діють не за військовою логікою, а діють за політичним наказом. Таким чином кидають в бій все нові контингенти, і ми розуміємо, що зараз більшість тих контингентів складають так звані мобілізовані з Луганської так званої Народної Республіки, якість укомплектування яких надзвичайно мала і не дозволяє їм виконати завдання. Таким чином, розуміючи і підтягуючись під ту дату 12 червня, і розуміючи це, нам вдалося втягнути противника у такі малоефективні бої і, виконуючи завдання оборонної операції, ми продовжуємо перемалувати противника в цьому місті, маючи при цьому готові лінії оборони в Лисичанську. Тобто, ведучи маневрову оборону, ми залишаємо противнику дуже мало шансів десь просунутися, натомість вони продовжують лізти в Сєвєродонецьк. Ну, таким чином бої тривають, і вся увага прикута до Сєвєродонецька на сьогоднішній день. Чому? Тому що час грає на користь України, і ми розуміємо, наскільки важливо зараз максимально мінімізувати можливість противника атакувати на нашому напрямку. Вочевидь, саме з приводу політичного наказу, з причини політичного наказу і сталася смерть генерал-майора Романа Кутузова, про яку було повідомлено учора, зокрема, і російськими засобами масової інформації. Це востаннє він був командувачем так званого першого армійського корпусу, так званий ДНР, якщо не помиляюся. До цього командував на Забайкальському окрузі однією із загальновійськових армій Російської Федерації. З того, що мені вдалося дізнатися із, скажімо так, навколо публічних джерел, із блогерської сфери, цей чоловік, цей генерал, вирішив особисто очолити наступ на одному із луганських напрямків, оскільки його підпорядковані командири відмовлялися йти в бій. Чи відомо вам щось більше про обставини його загибелі, пане Сергію? Ви знаєте, чесно сказати, ні, невідомо, але я можу сказати, що, ти знаєте, є таким сигналом відчаю, коли вже командувач неспроможний організувати бойові дії, сам очолює атаку, і ми пам'ятаємо з досвіду Другої світової війни, чим ці такі атаки закінчувались. Тобто це ще одна додаткова ознака того, що противник на межі виснаження, він ще не виснажений, але він наближається до цього, коли він намагається просунутися і виконати політичне, підкреслюю,
політичне замовлення у такий безумний з точки зору військової логіки спосіб.